Мої вітання всім глядачам 12 каналу. Ви знаєте, насправді сьогодні триває вже 100-й день героїчного протистояння України проти рашистів. І за ці 100 днів є ті хлопці, які вже сьогодні на ротації, які вже проходять реабілітацію і лікування, зокрема. Насправді, наскільки це важливий процес і наскільки багато цих процесів, які будуть стосуватися як органів місцевого самоврядування, так і усіх медиків, будуть в майбутньому. Тому що, погодьтеся, пройти реабілітацію має кожен, зокрема і психологічну реабілітацію. Про цей величезний пласт роботи, який вже розпочався, який тривав усі попередні роки, адже війна не завершується, і про те, що нас чекає в майбутньому, маємо нагоду наживо у студії 12 каналу розпитати у Ігора Гнетньова. Він виконувач обов'язки директора медичного центру реабілітації учасників бойових дій Луцької територіальної громади. Мої вітання вам, пане Ігорю. Здоров'я бажаю. Ви знаєте, насправді не дарма сказала, що це все вже тривало в нашій Луцькій територіальній громаді, і попереду є дуже величезний об'єм роботи. З якого часу у нас реабілітація вже для учасників бойових дій була налагоджена в Луцьку для тих, хто приходив з війни, ось якщо візьмемо її таку першу стадію з 2014 року? Налагодження психологічної підтримки, власне, учасників бойових дій в нас налагоджено ще з 2016 року. Власне, ще не існувало центру реабілітації, але кабінет підтримки, психологічної підтримки, ось тоді працювала в нас Олена Зверєва, вже почав функціонувати. Тому що ми розуміли, що це таке і які наслідки можуть бути. І, власне, цю роботу почали з цього кабінету психологічної підтримки. Далі воно як вже переросло в центр реабілітації, який був спочатку приєднаний до... створений в складі першої поліклініки, всі так, знаємо. Так. Тобто далі стояла робота там, створити проєкт, тому що в нас було покинуте приміщення колишнього водолікування. Розуміли про те, що, на жаль, війна не до закінчення йде. Ну, ми не сподівалися про таку активну фазу, але розуміли, що Крим і Донбас ще залишаються, тому корпус, який у нас водолікування, зробили двохповерховим. Згодом, після того, як запустили цей корпус і запит на цю послугу реабілітаційну весь час нарощувався, ще було відведено 2 поверха поліклінічного корпусу. Ось. І все це супроводжувалося, крім медичних реабілітаційних заходів, психологічною роботою психологів і психологічною підтримкою. З часом ми зрозуміли, що не тільки практичні психологи потрібні в цій роботі, до нас долучилися лікар-психолог, ось, і наразі комплекс медичної, психологічної підтримки ми надаємо так об'ємно. То це вже 3 роки, десь плюс-мінус, так, щоб глобально у всіх напрямках. От як центр, то вже 3 роки, да. І водолікування, да. І знову ж таки реабілітація, тому що ми всі розуміємо, наскільки опорно-руховий апарат страждає у хлопців, і неврологічний напрямок. Фактично, от скільки людей, якщо ми так от сумарно візьмемо, це ж не тільки учасники бойових дій, це і їхні сім'ї, які могли звернутися до вас. Якщо говорити просто про кількість людей, яку ми щодня надаємо допомогу, це в середньому 150 чоловік. Знову ж таки, ми надаємо допомогу всім українцям. Ми маємо договір з Національною службою здоров'я України на 2 пакети реабілітаційних послуг. Це захворювання опорно-рухового апарату і неврологічний. І тому за скеруванням сімейного лікаря або лікуючого лікаря для будь-кого, для будь-якого українця – повноцінний пакет послуг цих реабілітацій безкоштовний. І надається... покривається НСЗУ. До речі, так, це один з дуже важливих моментів, ми розуміємо. Ну, це елемент нашої реформи. І покривається в повному обсязі і до потреб пацієнта, тому що десь когось може бути стан легший, і об'єм роботи буде менший, в когось більший і довший, але все це є безкоштовно. Це в першу чергу. Ну і, зрозуміло, наше основне завдання – це учасники бойових дій, адже ми створені були відповідно до міської програми підтримки учасників бойових дій, членів їх сімей. Ось, знову ж таки, це є законодавство і те, що цим людям треба швидше надавати допомогу, тому для категорії цих без черги. Тому що показує практика, все-таки попит на послугу наростає, і серед цивільних ми маємо, хай невеличку, але все-таки чергу, і цю послугу треба очікувати. Але для учасників бойових дій, для інвалідів, для членів їх сімей реабілітаційна послуга починається з моменту звернення. Який відсоток від 150 людей, тих, хто пройшов війну, тих, хто вже зараз повертається під час ротації і нині звертається до вас? Наразі це приблизно 30-35%, але відсоток збільшується, тому що з початком активних бойових дій, власне, відбувається там гостре лікування, реабілітація, підгостра, це госпіталі, так, це лікарні. І наша черга відновного лікування після проведених повноцінних тих лікувань, це через орієнтовно 2-2,5 місяця після отриманої травми. Ну ось зараз надійшла наша черга активно працювати в реабілітаційному плані, тому відсоток учасників бойових дій, знову ж таки, є переселенці, які постраждали, є також їхні сім'ї, тому цей відсоток наразі збільшується. Так. Бо ж фактично не дарма ми починали з того, що дійсно 100-й день сьогодні того героїчного протистояння. Ті, хто був мобілізований одразу в лютому і вже з травмами повернувся у березні, пройшов лікування, підлатав свої рани і має нагоду сьогодні проходити реабілітацію. У нас є боєць, який вже зайшов на другу реабілітаційну сесію. Потрібно допомагати. Що турбує таких наших бійців, наших котиків, як ми їх сьогодні називаємо, найбільше? Опорно-руховий апарат зараз якраз цей момент. Я знаю, що у вас є по кульшових суглобах дуже є величезний напрямок. Тут і водолікування, потім про психологічний напрямок окремо, але от з чим здебільшого? Ті, хто отримує травми. Всі, які поранення стосуються опорно-рухового апарату. Це і злами, це і проблеми з суглобами, з хребтом. Тобто будь-що, що стосується опорно-рухового апарату, зв'язок, м'язів, все це наш профіль. Тобто це можуть бути і, злами кісток, потрощені кістки, це можуть бути і суглоби, навіть запалення суглобів, тобто все, що з цим пов'язано, це наш профіль. Психологічна підтримка йде паралельно. І ми стараємося, в нас працює мультидисциплінарна бригада, і ми розуміємо, що з поля бою одного якогось проблеми немає. Це комплексно, тому всіх оглядає, як і ортопед, так і невролог, так і реабілітолог, тому що питання комплексне. Це три напрямки: опорно-руховий напрямок, неврологія і вже психологічна реабілітація. Так, три кита в одному, фактично. Знаєте, якраз вчора на продовження, ми зараз будемо дивитися фотографії, луцький міський голова Ігор Поліщук якраз теж проводив таку, певно, знаєте, я б сказала, перегляд всіх кімнат і всіх площ і об'ємів реабілітаційного центру. Ми зараз побачимо наживо, як воно виглядає на фотографіях, і ви нам зможете прокоментувати. На екрані ось так виглядає, напевно, реабілітація. Тренажерна зала, так, де хлопці можуть займатися активно. Зал ЛФК. Це лікувальна фізкультура, теж в кого є якісь проблеми із хребтом. Це, знову ж таки, тренажерна зала. Дуже чимало у вас є різних приладів для того, щоб відчути себе фізично здоровим. Це що таке? Це наш боєць, який, до речі, отримав нещодавно нагороду, відзнаку, здається, за мужність. Він зараз проходить питання дрібної моторики. Це теж реабілітація опорно-рухового апарату. Це 17 ліжок, щоб бути постійно. Ми відкрили, так. Ми розуміємо, що не завжди це можуть бути серед цих людей лучани, які не можуть знайти собі проживання, тому ми відкрили 17 ліжок. Це басейн, водолікування, це підводний душ-масаж. І підводний масаж, так. Душ-шарко там ще є, якщо я не помиляюся. Так, циркулярний душ. Тобто практично ми постаралися і при створенні цього проєкту відклик від міської влади про те, щоб цей комплекс був повноцінно оснащений. Скільки загалом працівників забезпечує таку, знаєте, його життєдіяльність, щоб тих 150 людей прийняти, розподілити, кожного на свій напрямок надати всім? Наразі працює 70 працівників, починаючи від мене, виконуючого директора, до робітника. Але ми зараз проводимо набір і медичних сестер, проводимо набір асистентів фізичного терапевта і ерготерапевта, тому що ми хочемо максимально задіяти. Хто такий ерготерапевт? От у вас є послуга ерготерапії, і не кожен знає, я впевнена, з глядачів. Що це за момент в комплексі? З реформою введені нові певні такі категорії працівників. Це фізичний терапевт, не плутати з фізіотерапевтом, і ерготерапевт. Тобто, власне, ці люди, ці терапевти направлені на те, щоб як краще відновити втрачену функцію ну, в результаті там чи інсульту, чи травми, чи там якихось інших обставин. Тобто їхнє завдання максимально відновити, якщо не вдається можливість замістити, якщо не вдається не відновити, не замістити, значить навчити людину з цим жити. І от, власне, ерготерапевт – це такий посередник між медичним і соціальним. Тобто його завдання – навчити людину з втраченою функцією, з пошкодженою функцією до побуту, до соціальних інших питань. І обслуговування себе самого, правильно? В тому числі і навіть кави зварити, щоб людина могла самостійно це зробити. Тобто в нас є імітація кухні, імітація побутових умов для того, щоб людину з певною проблемою навчити максимально, ну, життєвих функцій, тому що, ну, я не хотів би уявити себе на місце людини, яка прикута суто до ліжка і не навчена навіть руки помити, там, кави зварити, хоча б щось для себе зробити. Ці вузькі спеціалісти, вони є в нас на ринку праці, аби прийти? Є, тобто з цим проблеми немає. Медичні сестри? Як і завжди, проблема в якісних кадрах. Ну і медичні сестри, це ті, хто нас чують, можуть працювати у вас і надавати таку комплексну підтримку з реабілітації в центрі. Власне, під ті ліжка, які ми відкриваємо, нам потрібні медичні сестри для того, щоб обслуговувати. Під бальнеологію нам потрібні медичні сестри. І ще один напрямок, який надає центр, це паліативна допомога. І ми, власне, хочемо зараз створити патронажну службу серед медичних сестер для того, щоб краще, якісніше опікуватися пацієнтами, які прикуті до ліжка або обмежені пересування. Ви знаєте, саме вчора, от ми будемо говорити зараз в другій частині програми, дуже велику роль, і на цьому наголосив і міський голова, саме зараз буде на реабілітації, яка стосується не тільки опорно-рухового апарату, але саме психологічної реабілітації. Це зараз дуже вкрай необхідно. Чому на цьому дуже так вчора зосереджували увагу? І, зокрема, і запитували, і скільки є працівників, тих, які готові сьогодні над цим працювати і приймати хлопців на такі, знаєте, навіть я не знаю, це ж звичайне таке живе спілкування, яке може дуже багато розв'язати проблем внутрішніх. Ну, наразі в центрі в нас працює лікар-психолог, працює 4 психологи, і зараз ми в пошуку ще одного психолога для того, щоб комплексно надавати всі ці послуги. 6 людей буде, фактично, так? Ну, ймовірно, до нас ще доєднається і лікар-психіатр, тому що все-таки, як вам пояснити, психологічні питання – це пограничні питання, які можуть переходити… Посттравматичний синдром теж. Зокрема, переходити в психіатричну площину. І тому завдання цього не допустити. Тому що посттравматичний стресовий розлад – це настільки непредсказуємо такий стан, це не діагноз, це такий пограничний стан психологічний, але він небезпечний тим, що він немає якихось ознак до своєї прояви, тобто там нема попередньо десь температура, там, чи якась аура виникла. Тобто він може вистрілити будь-коли і будь-як. І це можуть бути різні ситуації. Тому, власне, не допустити маніфесту посттравматичного стресового розладу з грубими розладами вже психіки, які потягнуть за собою ще соматичні захворювання. Оце, власне, основне завдання. Посттравматичний стресовий розлад, він виникає не тільки на полі бою. От, зокрема, я би говорив би навіть по прояви посттравматичного стресового розладу після ковіду. Тобто людина, коли відчула страх щодо свого життя, адже задихатися, правда, не мати відчуття, що вистачає повітря, от, власне, ця задишка – це є страх. Правда? І будь-який такий страх, який пов'язаний з втратою життя, здоров'я, він може запустити, власне, посттравматичний стресовий розлад. І я би говорив, що це стосується не тільки бійців. Це ті, які пережили бомбардування, ті, які пережили смерть близьких, ті, які пережили оці жахіття війни. Тобто ми теж можемо говорити про посттравматичний стресовий розлад. Внутрішньо переміщених осіб так само. Так, і, власне, це треба віддати належне міському голові, адже так комплексно питання психологічної підтримки в нас ще не піднімалося. Так, ми говорили, що потрібні психологи, так, що ми говорили, що десь там треба от, в медичному центрі. А от, власне, створення комплексної такої психологічної підтримки, яка буде стосуватися не тільки там галузевих, там освіта, медицина, а інших сфер, соціальних, побутових, там. Власне, це треба віддати належне про створення, і це треба дійсно робити. Чи вже відбувається це? От навіть, знову ж таки, з вашими зусиллями, тому що є, є люди, які готові вже приймати на психологічну реабілітацію, навіть ці хлопці, які вже повертаються. Ну, наша роль така, що найближче, хто працює з посттравматичним стресовим розладом, це наші психологи. І тому специфіка ведення, специфіка передбачення, специфіка роботи з такими пацієнтами, ми готові поділитися, і наші фахівці готові поділитися з психологами, з колегами інших, і соціальними, і освітянськими, і іншими. Ну, ця робота, вона вже практично запущена. Тобто міський голова недавно провів нараду, де акцентував, що це треба робити комплексно, що це потрібно робити масштабно, визначені координатори. За сьогодні ми вже узгоджували з освітянами, коли наші психологи починають цю роботу, ну, перш за все, обмінятися досвідом і далі працювати з людьми, з дітками, там, з матерями і так далі. От, до речі, з приводу такої категорії людей, от саме найчастіше психологи зазначають, що діти, жінки і матері – це є теж тією вразливою категорією, які, зустрічаючи свого бійця додому, який повернувся на ротацію, дуже часто, знаєте, при неправильній поведінці можуть і спровокувати прояв цього ПТСР. Тому що багато хто говорить, повертаються вони з поля бою зовсім з іншими емоціями і з тим, що вони там пережили, часто видирати з душі теж не можна. Оцей момент от, про жінок, тому що коли говорять про статистику 42% розлучень після повернення бійців додому, я би дуже не хотіла, щоб в нас така історія була. Ми стільки пережили, жінки мають бути таким, знаєте, тилом і фронтом. От що би ви їм сказали? І знову ж таки, якщо є непорозуміння, можливо, вони можуть теж до вас приходити і звертатися, в парами приходити на такі заняття. Абсолютно. Я не хочу казати, що жінки можуть бути провокаторами тих ситуацій. В жодній мірі не хочу сказати, що в будь-якій проблемі шукай жінку. Ось. Це питання дійсно серйозне. Якщо людина налаштована на скандал, то причиною може бути будь-хто. І не обов'язково це може бути жінка чи дружина. Ось. Давайте не будемо шукати провокаторів, давайте не будемо говорити про те, що хтось може запустити ці речі. Просто давайте говорити, що ми всі, перш за все, люди. Тобто, навіть соціум в цілому, так, навіть і боєць, який приїхав з фронту, він там себе стримував, надивився, набачився. І тут йому теж не потрібно загострювати якісь ситуації, чи там борщ холодний, чи там не так посміхнулися. Цього не варто робити. Варто дійсно все-таки, якщо відчуваєш, що щось не так, що щось десь кипить, чи десь думки спрямовані на якісь непогані речі, варто поспілкуватися з психологом. Треба підійти, знайти спосіб, тим більше доступ зараз буде будь-де і будь-як. Те, що ви казали про розширення сфери. Є в департаменті соціального захисту психологічна служба. Є в нас психологічна служба в центрі. От зараз в школах є психологи. Тобто знайти доступ до психолога можна. Це варто зробити. А вже в який спосіб? Соромитися цього не треба. Однозначно не треба. Ви знаєте, хлопці наші мужні, і вони дуже часто можуть це сприймати, знаєте, як собі такий мінус. Ну, погодьтеся, чоловіки все ж таки. Тут не те, що погоджуся, я в цілому скажу, що наше суспільство ще не дуже готове сприймати психологів таких, як буденність нашого життя. Тобто ми вже розуміємо, що є вчитель, є доктор, вже сімейний доктор є, а от те, що... Є невропатолог, реабілітолог, всі є. Так, є лікуючі лікарі, там, є, наприклад, свій адвокат, юрист мається на увазі. Тобто вже й бухгалтерів собі маємо, правда? Тобто хтось веде приватний бізнес, хтось... То тепер треба розуміти, що і повинен бути психолог, до якого можна піти, з яким можна поспілкуватися і зняти масу питань, де не потрібно буде сварок, де не потрібно якихось інших непорозумінь. Тому психолога треба сприймати як таким, як порадник, як помічник, отак як сімейний лікар, отак як сімейний юрист, сімейний бухгалтер. Ну, по-різному буває, але все-таки ми завжди виходимо там стоматолог, гінеколог. Там, погодьтеся, що люди, які мають, тим паче, в своїй професійній практиці певний інструмент, такий, знаєте, так, тих моментів, які ми, ну, просто в своєму житті можемо просто не знати, як так, правильно так зробити ту чи іншу річ. Ви знаєте, от ви сказали про матерів, які вже звертаються. От, знову ж таки, це матері, які втратили своїх хлопців. Оця категорія, для них просто, ну я не знаю, вони говорять, вони ніколи цього не проживуть до кінця, як, знаєте, кажуть, пережити цей біль, який лікує час. Чи вони можуть до вас звертатися? Можуть. Ще навіть до активної цієї війни наш центр і працівники нашого центру, от, зокрема, от у нас Василина є, фізичний терапевт, вона зараз в відпустці по догляду за дитинкою. От, вона, будучи ще на роботі, організовувала «Посміхнися, мамо» для діточок, батьки яких загинули. Тобто, це працівник центру, ну вона в нас така активна, Василина, але звертатися до нас можуть, ще раз кажу, всі. Незважаючи, що Василина в декреті, є люди, які готові прийняти. Вона як фізичний терапевт, як активна така от суспільна людина, вона це організовувала. Але в центрі в нас є психологи, які і з дітками займаються, спеціалізуються, і кризові психологи, які, власне, кризову ситуацію можуть зрозуміти, порадити. І в процесі реабілітації ми це проводимо комплексно, ненавязчиво. Але, кажу, не обов'язково, якщо проблему відчуваєте, там, опорно-руховий чи неврологічний, є необхідність, приходьте, ми допоможемо. Як це зробити оперативно? От ви теж сказали, коли от накипіло... Просто прийти. Черга, знову ж таки, ось ці просто моменти, прийти, без направлення сімейного лікаря. Просто прийти. Тобто, розумієте... На проспект Волі, де є перша поліклініка. 66А, там, де будівля першої поліклініки. Можна зайти з центрального входу, а можна корпус обійти, і ззаді за корпусом є вхід в центр реабілітації. Є планові речі. Тобто, ми говоримо про те, що десь душі накипіло, десь щось, якийсь смуток, і не треба чекати, знаєте, просто так прорвало, прийти, як то кажуть. Так, все ж таки, просто прийти. Щодня на роботі є лікар-психолог, щодня є один із 4 психологів, причому є з 8 до 20. І якщо є необхідність, просто прийти. Далі ми самі вже вирішимо і допоможемо організувати, так як там через сімейного лікаря, чи як цей. Але якщо є проблема, прийдіть і ми допоможемо. Пане Ігор, як ви думаєте, чи буде достатньо потужностей центру? Тому що ми розуміємо, скільки хлопців буде вертатися, скільки сімей є вже нині, яким потрібна така допомога. Чи прийдеться створювати ще на базі комунальних закладів, от охорони здоров'я? Ви в цілому володієте інформацією? Ось як воно буде? Територіальна громада плюс збільшила свої межі. Вона, чесно, я би хотів, щоб війна зупинилася і поток тих людей, які потребують і реабілітаційних, і психологічних послуг, щоб принаймні не збільшувався. Але ми всі розуміємо, коли говорять найкращий сценарій осінь, а ви військовий і пройшли війну в Афганістані, ви знаєте, про що ми йдемо, коли говорять про довгу фазу. І ось тут, знаєте, масштаби, можливо, вже треба піднімати десь питання, залучення грантових коштів, не знаю, всіх можливих наших донорів за кордону, аби нам сприяли в створенні таких центрів. В нас наразі поки що я не відчуваю браку, тому що практично реабілітаційні пакети, фізичні терапевти, реабілітологи є практично у всіх лікарнях. Тобто реабілітація – це як лікування. Є гостра, підгостра, відновна, так. І тому відповідні... В госпіталях є ці люди, які приймають оперативно. Всі реабілітаційні заходи, вони проводяться і в лікарнях в тому числі. Наразі сказати, що ми відчуваємо брак, адже я вам кажу, що наразі ми маємо завантаження, власне, військовими 30, але поступово наростає. Коли ми будемо... перейдемо межу в 50%, значить ми будемо відповідно піднімати питання, можливо, щось десь треба створювати, якісь відновні лікування. Але знову ж таки, так само і госпіталя, лікарні, тобто є загострення стану, де можна перевести. Тобто поки що я би не спішив говорити, що їх мало, я думаю, що достатньо, але думати про це треба. Знову ж таки, ми на... НСЗУ чи готові думати про це? Ну, наразі поки що вони оплачують ці послуги в повному об'ємі. Гроші на це є. Сказати, що ми відчуваємо брак коштів, я про це говорити не буду. У нас є кошти, ми можемо надати повноцінну послугу в залежності навіть до потреби. Не казати про якусь стандартну, що от ми вам дамо там на 100 гривень. Ні, ми надамо стільки, скільки людині потрібно на цю сесію реабілітаційну. Тому що це залежить від стану, від можливостей людини цю послугу отримати, тому що це пов'язано теж з якоюсь роботою, людина втомлюється і тканини теж виснажуються. Тому наразі поки що коштів достатньо. Ми надаємо її безоплатно і до потреби. Немає якогось стандартного підходу. І двері відчинені з котрої по яку? З 8 по 20. По 20-ту. Бачите, по 20. Навіть як надвечір стало зле. Є до кого звернутися. Ви знаєте, насправді дуже це глобальна тема. І, пане Ігорю, ми її не ставимо крапку. Ні. Це 3 крапки, в якій можна говорити дуже багато. І, знову ж таки, сприяти тим, хто сьогодні по той бік екрану, можливо, не знає, куди звернутися, коли є вкрай потреба, знаєте, не закриватися в собі. Це стосується і внутрішньопереміщених осіб, і, знову ж таки, і матерів, і хлопців, які нині на ротації. Треба, знаєте, думати про те, що ми мусимо всі бути психологічно здоровими, крепкими, мужніми. Пане Ігорі, я вам дякую. Нагадаю, що Ігор Гнетньов, виконувач обов'язки директора медичного центру реабілітації учасників бойових дій Луцької територіальної громади, був гостем нашого ефіру. Вам сил, мужності, терпіння, дочекатись перемоги і про це теж поговорити. Разом дочекаємося. Дякую вам теж. Дякую всім глядачам по тобі екрану. 100-й день протистояння триває. Будьмо мужніми, перемога буде за нами і все буде Україна. Бережіть себе.